Довелося побувати в багатьох містах і зони проведення АТО Донецької і Луганської області. Це мій особистий вибір. 8-й полк спеціального призначення і 140-й центр спецоперацій, і ракетна бригада, яка безпосередньо брала участь у антитерористичній операції. Вони вклали, будемо казати, значний внесок для того, щоб стримати на першому етапі ці бандформування російського такого спрямування.